Ну що, готові до чогось новенького? Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості. Бляха, я! Ви на каналі Є кіно. То ТОП-25 всі фантастичні фільми 2024 року, які варто подивитись. Серед представлених проєктів усі більш-менш пристойні фільми, частина з яких цілком підійде на один вечір, а деякі з них стануть часткою вашої постійної кіноколекції. Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто. Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео. Ну що, да? Усе життя я мріяла стати вродливою. Я думала, що це змінить усе. Фільм огидніє і фантастичний бойовик від серіалу Netflix. Проект знято за одноіменним романом американо-австралійського письменника Скотта Вестерфельда. Серед акторського складу зірка серіалу «Зовнішні Мілани» Чейз Стоукс та відома акторка Джої Кінг. За сюжетом фільму у далекому майбутньому людство перемогло залежність від викопних ресурсів, вивівши особливу квітку, яка стала потужним джерелом енергії. Головна героїня Теліан Блад – молода дівчина, яка живе в антиутопічному світі майбутнього. У її суспільстві всі підлітки до свого повноліття вважаються огидними. Але у 16 років кожному громадянинові роблять спеціальну пластичну операцію, яка підганяє зовнішність під загальноприйнятий стандарт краси. Наталі теж незабаром чекає ця процедура, і вона з нетерпінням очікує на можливість стати красунею. Але серія несподівано шокуючих відкриттів вщент розбиває її підліткові мрії і змушує Телі по-іншому подивитися на свій далеко не ідеальний світ. Горбань вже чекає на вас. Цікаво. О, не треба було чавити. Ні, добре вийшло. «Гелбой. Горбань» – фентезійний горор-екшен від режисера фільму «Адреналін» з Джейсоном Стейтеном Брайана Тейлора. Фільм засновано на оригінальній історії Майкла Міньйоли та коміксах видавництва Dark Horse Comics. У головній ролі – американський актор Джек Кейсі. Це вже третя версія «Гелбоя» за останні 20 років. Цікаво. За сюжетом фільму 50-ті роки ХХ століття. Парапсихолог Бобі Джосонг має доставити деяке аномальне створіння до бюро розслідувань паранормальної діяльності. Здавалося, рутинна операція, та коли все йде не за планом, вона змушена звернутися за допомогою до агента Гелбоя. Разом вони вирушають до Апалачів і опиняються в забутому богом селі, далекому від цивілізації. Тут вони мають протистояти відьмам і зловісному горбаню, посланому на землю самим дияволом, щоб підкоряти людські душі своїй волі. У сутичці зі злом Гелбою доведеться зазирнути в саме серце темряви, що таїться в його власній душі. Треба бути напоготові. Уявіть, що сучасне суспільство – це гілка цивілізації, яка йде в глухий кут. Чи наш спосіб життя дійсно єдиний доступний нам? «Мегалополіс» – епічна фантастична драма, натхненна історія стародавнього Риму від режисера Френсіса Форда Копполи, який працював над її створенням протягом 40 років. Це дуже складний і амбітний проект, який Коппола продумав до найменших дрібниць. У фільмі чудовий акторський склад, серед якого Адам Драйвер, Шайа Лабаф, Наталі Еммануель, Джанкарло Еспозіто, Лоуренс Фішберн та багато інших. За сюжетом фільму дії відбуваються в альтернативній версії американського міста Нью-Йорк. Влада і суспільство пішли іншим шляхом історичного розвитку, а Велике Яблуко дуже нагадує Рим за часи правління імператора Комода. Все б нічого, та жахливе стихійне лихо зруйнувало Нью-Йорк і перетворило всю його міську інфраструктуру на повний хаос. Користуючись можливістю, амбітний архітектор-ідеаліст Цезар Каталіна пропонує проект реконструкції міста, який має стати новим Римом, утопічно чудесним центром світу. Однак це суперечить планам корумпованого мера Франкліна Цицерона, який скоріш залишить місто в руїнах, аніж піде назустріч прогресивним ідеям якогось архітектора. Дочка Франкліна, світська левиця Джулія, опиняється між двома вогнями, розриваючись між відданістю батькові та любов'ю до Цезаря. Вітаємо у Cobalt Industries. Ми робимо життя простішим. Тату, вони ніби справжні. Наша нова серія «Еон». Найдосконаліший штучний інтелект на планеті. Тату, можна її взяти, будь ласочка?
Фільм «Покірність», який вийшов в українському прокаті під назвою «Непокірна Еліс», фантастичний трилер на тему майбутніх небезпек, що несе собою удосконалення штучного інтелекту. Цей проект далеко не я робот з Айзеком Азімовим, хоча й намагається поцупити звідти деякі знакові моменти. Це скоріш жіноча версія «Термінатора» на мінімалках і на один вечір цілком підійде. У головних ролях Мейделін Зіма, італійський актор Мікеле Морона та популярна Меган Фокс. За сюжетом фільму Еліс – високотехнологічний робот-андроїд, розроблений для того, щоб жити в звичайних сім'ях та піклуватися про будинок і його мешканців. Еліс стає незамінною помічницею для Ніка та його дітей, поки його дружина знаходиться у лікарні на межі смерті. Перебуваючи у тяжкому пригніченому стані, Нік робить одну необачну помилку. Все б нічого, та щось пішло не так, і Меган стає надто самостійною та починає переслідувати власні цілі. Їй хочеться отримати більш, ніж прописано у її програмі, і начхавши на 3 священні закони робототехніки від Айзека Азімова, вона влаштовує людям справжній терор. Ми страшний сон для них, бо стали на захист того, що ми любимо. «Бунтівний місяць та що лишає шрами» – це друга частина нової фантастичної дилогії режисера Зака Снайдера, яка продовжує історію боротьби невеличкого місця Вельт проти величезної космічної імперії. Це продовження епічної саги про головну героїню Кору та малочисельну групу професійних воїнів. Вони воюють пліч-опліч з відважним народом Вельда, що захищає свою землю, свій дім і своїх рідних. Це фільм про справедливу боротьбу відважного світла проти мерзенної темряви, що поглинуло весь довколишній світ. Ця історія дуже символічна для українців, бо нагадує нам про власну героїчну та справедливу боротьбу проти смертельно небезпечного ворога. Якщо перша частина «Бунтівного місця» була про пошуки відважних воїнів, що не побоялися кинути виклик імперії, то друга – про пряме збройне протистояння і елітним силам вторгнення. Перед битвою героям доведеться подивитися правді у вічі і ще раз згадати, заради чого вони вступили в цю смертельну боротьбу. По мірі того, як сили імперії обрушуються на придушення повстання, що набирає сили, з'являються нові герої і складаються нові легенди. Гаразд. Погнали. Фільм «Атлас» – це фантастичний бойовик, що створений режисером Бредом Пейтоном для відеосервісу Netflix. Серед акторського складу Симу Лю, Абрахам Попула, Марк Стронг та американська акторка, співачка, танцівниця і модельєрка Дженніфер Лопес. До речі, вона останнім часом все активніше знімається саме у бойовиках. За сюжетом фільму «Далеке майбутнє». Вже майже 30 років аналітик Атлас Шепард вивчає першого андроїда-терориста Харлана, який убив її матір та очолив повстання роботів, внаслідок якого загинуло 3 мільйони осіб. Коли раптово з'являється один з його андроїдів підручних, Атлас витягає з його голови інформацію про місце знаходження Харлана, планету з небезпечними умовами для людини в галактиці Андромеди. Відправлений туди бойовий корабель вже на орбіті попадає під обстріл, а сама Атлас падає на поверхню планети всередині бойового робота, що оснащений найкращим штучним інтелектом. Саме тим, що вона ненавидить найбільше у світі. Я не хотів тебе налякати, худорлява людино. Не варто боятись. Я такий самий, як і ти. Дослідник. Фільм «Космонавт» – американська научно-фантастична драма від сервісу Netflix режисера Йохана Ренка, що поставив для вас знаменитий серіал «Чорнобиль». У головних ролях відомий актор Адам Сендлер та триразова номінантка на премію «Оскар» чудова акторка Керрі Малліган. За сюжетом фільму головний герой Якуб Прохаска – сирота, вихований у селі своїми бабусею та дідусем, який пройшов шлях від звичайного вченого до першого космонавта Чехії. Отримавши шанс вирушити на Венеру та водночас виявити неабиякий героїзм і шанс спокутувати гріхи свого батька-шпигуна, Якоб сміливо пускається на зустріч з відданому. Тут, на землі, залишається його віддана дружина Ленка, яка, як він розуміє занадто пізно, все життя жертвувала собою заради його амбіцій. Опинившись на самоті в безмежному космосі, Прохаска виявляє гігантського і швидше за все уявного павука, який стає його єдиним супутником і співрозмовником у філософських бесідах про природу любові, життя і смерті та сенсу всього їхнього існування. Чи зможе Якоб пройти всі космічні випробування та повернутися додому, щоб отримати другий шанс на щасливе життя з Ленкою? Мені треба декого вивезти з міста. Подругу. Якщо організуєш,
Ми квити. Код 8, частина 2, науково-фантастичний кримінальний бойовик, продовження фільму Код 8 2019 року. Новий фільм зняв режисер першої частини Джеф Чан, а до своїх ролей повернулися зірка серіалу «Завантаження» Робі Амел та його кузен, популярний актор Стівен Амел. За сюжетом фільму 14-річна Пав, дівчинка із надприродними здібностями, стає свідком вбивства власного брата корумпованими поліцейськими, які намагаються зам'яти цей злочин. Ставши їх новою ціллю, Пав звертається за допомогою до Конора у виконанні Робі Амела, який нещодавно вийшов із в'язниці. Вдвох протистояти цілому загону поліцейських, які використовують новітні роботехнології, важко, тому Конор зв'язується зі своїм колишнім спільником Гарретом та його людьми. Але чи може Конор довіряти людині, через яку, власне, і опинився у в'язниці? Фільм прискорення, психологічний фантастичний трилер про недалеке майбутнє, космічні польоти в межах сонячної системи та деякі наслідки подібних експериментів. У головних ролях популярний Лоренс Фішборн, англійська акторка Емілі Бічем та кінорежисер, актор і лауреат премії «Оскар» Кейсі Аффлек. За сюжетом фільму головний герой Джон проходить відбір на епохальну космічну подорож до одного із супутників Сатурна Титана. Екіпаж, що складається з 3 осіб, від самого початку розуміє, наскільки складною і небезпечною є їх місія. Та вона настільки важлива для усього людства, що вони готові ризикнути навіть власним життям. Політ проходить упродовж 2 років, втома від місії дається в знаки, на кораблі трапляються аварійні ситуації і починається коїтися щось дивне. То чи зможе екіпаж в таких складних умовах дістатися до омріяного Титана та виконати надважливу місію? 3 роки тому світ, який ми знали, зникнув за одну ніч. Тисячі загиблих і кінця краю не Вони видно. вириваються з-під землі. Ми втратили наші домівки, наші міста. Та більшість людей, яких ми любили. Фільм «Elevation», який презентований в українському прокаті як «Мертві землі», це фантастичний бойовик від режисера і сценариста Джорджа Нолфі. За візуальні ефекти відповідала команда, яка працювала над фільмами «Я легенда» та «Голодні ігри». У головних ролях Морена Бакарін, Меді Гессен та зірка кіновсесвіту Марвел Ентоні Макі. За сюжетом наша планета перетворилася на постапокаліптичний світ, захоплений невідомими хижими істотами. Смертоносні створіння з'явилися незвідки і знищили довкола майже все живе. Залишки людства змушені переховуватися на висоті понад 2440 метрів. Там монстри не можуть їх дістати. Але одного разу декільком людям доводиться спуститися вниз, залишивши свої безпечні домівки. Батько-одинак і 2 його супутниці готові ризикнути життям заради порятунку маленького хлопчика, його сина. Вони змушені зустрітися віч-навіч із кровожерливими монстрами, для яких люди – це лише здобич. Острові Черепа. По всьому Нью-Йорку активність привидів зростає. Мисливці на привидів, чого вам? І ми єдині, хто може їм протистояти. «Мисливці на привидів. Крижана імперія» – це друга частина м'якого перезапуску франшизи та пряме продовження фільму «Мисливці на привидів з того світу» 2021 року. Новий фільм поставив вже не Джейсон Райтман, а сценарист попередньої частини Гіл Кінан. У продовженні знялися Фінн Вулфард, Пол Радд, Білл Мюррей, Ден Ейкройд, Ерні Хадсон та багато інших. «Крижана імперія» стане першим фільмом серії без участі Айвана Райтмана. Режисер класичної ідеології і продюсер 3-ї частини, який був приємно вражений продовженням своєї франшизи, помер у лютому 2022 року. За сюжетом фільму, після подій в Оклахомі, Спенглери повертаються туди, де все почалось – до легендарної пожежної частини Нью-Йорка. Юним мисливцям за привидами, їхній мамі та містеру Груберсону належить об'єднатися зі своїми попередниками, які створили надтаємну дослідницьку лабораторію, завдяки якій боротьба з нечистю вийшла на новий рівень. Але виявивши стародавній артефакт, герої неочікувано вивільняють нове зло. Нью-Йорк перетворюється на крижану імперію прямо посеред липня. Мисливці за привидами повинні зробити все, щоб урятувати світ від другого льодовикового періоду. Що це таке? Ми є. Ми є Веном! Ми є. Веном! Ні. Так, ми є. Веном? Що? Треба порепетирувати. «Веном. Останній танець» – фантастичний бойовик про колоритний симбіоз у особі журналіста Едді Брока та інопланетного прибульця, відомого як Веном.
Це фінальна частина трилогії про марвелівського антигероя Венома, який нам частенько більш симпатичніший, ніж класичний супергерой на кшталт Капітана Америка. У будь-якому разі він більш дотепніший. От хрінь! «Останній танець» – це режисерський дебют сценаристки Келі Марсель, яка написала сценарії до 2 перших частин. Головні ролі у фільмі виконали Чіветель Еджіофор, Кларк Бако, британська акторка Джуно Темпл та зірковий Том Харді. І як ви пам'ятаєте, головний герой Едді Брок – журналіст-розслідувач, у тілі якого оселився невгамовний інопланетний симбіот, який наділив його надздібностями. Більш-менш пристосувавшись до спільного існування, Едді та Веном стали друзяками «Не розлий вода» та разом борються із різноманітними лиходіями та глобальними загрозами. Але тепер їм обом доведеться швиденько втікати. З Едді полюють військові, а за Веномом його інопланетні родичі, які загрожують усьому живому. Мене завжди бентежила одна річ. Чому вічно голодний Веном не жере рашистів? Це ж цілком логічно. Хочеш допомогти світу, іди жери отих паскудних гай. Але Веном нагадав мені, що він дуже розбірливий у їжі і більш за все полюбляє мізки, яких росіянам бракує. Та й лайна в них забагацько. Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Це кінець світу. Не буде людей. Не буде Нью-Йорка. Нічого не буде. «Тихе місце. День перший» – спін-офф фантастичного горору про смертоносних сліпих прибульців, що орієнтується виключно на слух, дії якого розгортається за 1,5 роки до подій першого фільму. Режисером виступив Майкл Сарновський, а в головних ролях знялися Джозеф Квін, Джимон Хонсу та володарка Оскару кенійська акторка Люпіта Ньйонго. За сюжетом передісторії, це перший самий знаковий день інопланетного вторгнення на Землю. Люди тільки-но починають усвідомлювати, з якою небезпекою зіткнулися. Головна героїня – молода жінка на ім'я Сем, мешканка Нью-Йорка, яку початок апокаліпсису застав посеред переповненої людьми вулиць. Сем, її кішка і кілька випадкових незнайомців, чиї шляхи перетнулися посеред цього кривавого хаосу, ховаються від монстрів у покинутих будівлях. Охоплені німим жахом, герої намагаються вижити та відчайдушно борються за своє життя. Пряме продовження франшизи «Фільм Тихе місце 3», сценарій до якого написав постановник перших 2 частин Джон Красінський, запланований до виходу на екрани у 2025 році. Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим. Старішини не все нам розповіли. «Королівство планети мавп» є прямим продовженням фільму «Війна за планету мавп» 2017 року. Мета Рівза у кріслі режисера змінив Вес Бол, що добре відомий вам за популярною фантастичною трилогією «Той, що біжить лабіринтом». Головні ролі виконали зірка Відьмака Фрея Аллан, а також Дічин Лахман, Кевін Дюрант та Вільям Мейсі. «Королівство планети мавп» відкриває новий розділ в історії франшизи, а дія фільму розгортається через 300 років після смерті знаменитого шимпанзе Цезаря. Мавпи, що стали домінуючою расою, намагаються побудувати гармонійне суспільство, а вцілілі люди перетворилися на примітивних дикунів, що мешкають на задвірках. Поки ватажок племені прибережних шимпанзе Тиран Проксимус намагається побудувати власну імперію, поневолюючи інші клани, молодий самець на ім'я Ноа розуміє, що вожді розповідали про колишній світ далеко не все, і люди і мавпи могли б досягти більшого, якби працювали спільно. La coscienza pulita non ce l'ha nessuno qui. Perché sei qui? Інший фінал – фантастична драма від італійського режисера і сценариста П'єра Массіна. Це надзвичайно чудова пронизлива історія про справжнє кохання, яке долає навіть смерть. У головних ролях відомий мексиканський актор Гель Гарсія Берналь та зірка серіалу «Презумпція невинуватості» норвезька акторка Рената Рейнсве. За сюжетом фільму у недалекому майбутньому технології дають змогу повернути до життя свідомість померлої людини, помістивши її у тіло живої. Здається, що це дозволяє полегшити біль від втрати для близьких і дати їм ще трохи часу, щоб належно попрощатися. Головний герой Сел, який втратив в автокатастрофі кохану дівчину Зої, звертається за допомогою до цієї технології. Для цього спогади Зої поміщають до тіла незнайомої жінки, яка віддала його у користування на декілька днів. Сел має усього кілька сеансів, щоб побачити в іншій людині свою кохану і, змирившись з втратою, назавжди її відпустити. Ми не дуже часто радимо якийсь конкретний фільм, але інший фінал – це саме той випадок.
На нашу думку, це краща фантастична драма за декілька останніх років. What do you think would happen if people found out about it? It would be the end for us. Фільм «Інвітро» або ж в пробірці австралійський фантастичний трилер від режисера, сценариста, продюсера і актора Вільяма Говарда. Незважаючи на відсутність багатого досвіду постановника, великого бюджету та зіркового акторського складу, проект неочікувано отримав один із самих високих рейтингів серед цьогорічних фільмів. За сюжетом головні герої Брейді та Лейла працюють на власній фермі із розведення великої рогатої худоби. Судячи з усього, роботи багато, вона тяжка і у них давно не було хоча б декілька вихідних. Але незважаючи на все це, справи на фермі йдуть погано. Брейді дуже кохає Лейлу і намагається підтримувати її, але жінка відчутно втомилася від постійної роботи. Все б нічого, то одного разу Лейла розуміє, що її чоловік займається на їхній фермі якимось незаконними експериментами із клонування тварин. Та можливо це не все, і вона воліє знати, які ще страшні таємниці приховує її коханий Брейді. Deep down, before society collapsed, we were already falling. It was only a matter of time before it all crumbled. Фільм «Хомстед» або ж «Садиба» – напружена постапокаліптична драма про виживання після ядерного колапсу. У головних ролях Бейлі Чейз, Доун Олівері та Ніл Макдональд. За сюжетом фільму у Лос-Анджелесі вибухає ядерна бомба, і країна занурюється в небачений до цього безпрецедентний хаос. Колишній зелений берет Джеф Еріксон і його сім'я втікають до закритого комплексу Хомстед, що розташований десь далеко в безлюдних горах. Незадовго до інциденту Джеф влаштовується туди на посаду начальника Служби безпеки. Всередині комплексу вони стикаються з сутичками за ресурси та ідеологічними конфліктами, тоді як ззовні панує повний безлад. Та серед цього хаосу несподівано виникає справжня єдність та призабуті прості істини. Але як довго невелика група людей зможе протистояти небезпеці людської природи та неминучому кровопролиттю, що наближається до їх домівки? Кльове місце. Це Північний полюс. Це прикол? Вчора ввечері червоного, також відомого як Санта-Клаус, хтось викрав. Ви кажете, Санта-Клауса бандюки забрали? Кодове ім'я «Червоний» – різдвяний фентезійний бойовик про порятунок Святого Миколая та Різдва загалом. Серед акторського складу Двейн Джонсон, Люсі Лью, Кріс Еванс та Джонатан Сіммонс в ролі Санти. За сюжетом фільму Калум Дріфт, голова Служби безпеки Північного полюса, який відповідає за охорону Червоного, також відомий в Україні як Святий Миколай або Санта-Клаус. Все б чудово, та одного разу Червоний стає жертвою невідомих викрадачів, і щоб знайти його, Дріфт вимушений співпрацювати з Джеком Омелі, найкращим у світі шукачем. Вони не подобаються один одному, та оскільки Дріфт проспав свого боса, вибору у нього немає. Калум і Джек вирушають на пошуки Санти, під час яких їм доведеться битися з фавнами, бандою моторошних сніговиків, а також з'ясувати, чи не стоїть за цим сумнозвісний Крампус зі своїми підступними планами вкрасти усіх Різдво. Радий знайомству, Келе. Щасти тобі з цим. Чому ти полюєш? Мій батько впустив у світ зло. Я його виганяю. Крейвен Мисливець – американський супергеройський фільм, заснований на коміксах видавництва Marvel Comics. Це нова частка у супергеройському всесвіті, який будується навколо Венома та інших ворогів людини-павука, але, як не дивно, без нього самого. Крейвен Мисливець кілька разів мав з'явитися у фільмах про інших персонажів, однак у 2017 році компанія Sony зненацька зацікавилася створенням сольного проекту. Картина є четвертим фільмом медіафраншизи «Всесвіт людини-павука» від Sony, а режисером виступив Джейсі Чендлер. Актор Аарон Тейлор Джонсон, який раніше блискуче зіграв у бойовику «Швидкісний поїзд», отримав роль головного героя брутального Сергія Кравінова, який радикально захищатиме природу від стороннього втручання. Також у фільмі з'явиться суперлиходій Хамелеон, роль виконує Фред Хефінгер та жриця Каліпсо. Оскароносна зірка Рассел Кроу виконує роль батька Крейвена, Олександра Ніволо роль носорога, а Крістофер Еббет – головного лиходія, одного із супротивників людини-павука, таємничого іноземця. Крім цього, стало відомо, що Тейлор Джонсон підписав угоду, згідно якої він виконує роль Крейвена-мисливця у кількох майбутніх фільмах. Вітаю на космічній станції Робот. Мене
слабкого місця тіпає. «Чужий Ромул» – фантастичний горор, що є новою частиною зі всесвіту «Чужий» і, по суті, перезапуском культової франшизи про смертоносних інопланетян-ксеноморфів. Це повністю самостійна історія, дії якої розгортається між подіями «Чужого» Рідлі Скотта та «Чужими» Джеймса Кемерона. За постановку відповідав уругвайський режисер і сценарист Феде Альварес. Серед акторського складу молоді зірки Кейлі Спейні, Девід Джонсон, Ізабела Мерсет та Арчі Рено. За сюжетом фільму події відбуваються у середині 22 століття на планеті Зірка Джексона, колонізованої корпорацією Вейтланд-Ютані. На ній ніколи не сходить сонце, а тривалість життя невелика, оскільки все доросле населення працює у шахтах. Головна героїня Рейн Карадайн у свої 20 з невеличким уже сирота. Вся її сім'я – це незграбний андроїд Енді, якого вона називає братом. Колись списаний в Брухт, він був врятований батьком Рейн, щоб дбати про неї, але на практиці це швидше вона піклується про нього. Рейн збирається нарешті переїхати на нормальну планету, але з'ясовується, що корпорація продовжила її контракт ще на кілька років. Одного разу друзі Рейн, які теж мріють звалити, повідомляють, що над ними якраз пролітає занедбаний космічний корабель, де має бути все необхідне для подорожі в кріокамері. Корабель виявляється цілою космічною станцією «Ренесанс», що складається з двох модулів «Ромул» та «Рем», але потикатися туди було дуже поганою ідеєю. Наші герої зрозуміють це занадто пізно, що призведе до низки смертельно небезпечних пригод та подій. Леді та джентльмени, заводьте двигуни! Фантастичний бойовик Фуріоса «Шалений Макс Сага» є приколом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», який вийшов у 2015 році, а також 5-м внеском у франшизу. Постановником виступив її творець та незмінний режисер Джордж Міллер, а головна жіноча роль дісталася Ані Тейлор-Джой. Глядачі добре пам'ятають її за історичним фільмом «Варяг» та чудовим серіалом «Хід королеви». За сюжетом нового фільму минуло 45 років від початку Великої катастрофи, що поклала край знайомій нам цивілізації і стала початком світу, де все підпорядковано одній меті – виживання. Головна героїня Фуріоса була ще зовсім юною, коли звичний для неї світ почав руйнуватися та зникати. Орда байкерів на чолі з Дементусом, якого грає актор Кріс Гемсворт, викрали дівчинку з її дому, зеленого місця багатьох матерів і тепер вважає Фуріосу своєю власністю. Поки тривають криваві війни між Дементусом та добре знайомим нам несмертним Джо, дівчина намагається вижити. Віднині головна мета її життя – повернутися додому. І хоча картина є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», але без самого шаленого Максу, і це дещо збурило і спантеличило фанатську аудиторію фільму. Давайте все ж таки довіримося режисерові, який таким чином вирішив дещо оживити і перезапустити франшизу. Міллер прийняв доволі цікаве рішення розширити світ «Шаленого Макса» за рахунок історії генерала Фуріоси, яку першою чудово зіграла популярна акторка Шарліз Терон. Впевнені, що Аня Тейлор-Джой упорається не гірше. Ви хоч вкурюєте, у що вляпались? Ваш нікчемний кіновсесвіт зміниться назавжди. Я Месія. Я сам Марвелівський Ісус. «Дедпул» і «Росомаха» – довгоочікувана третя частина фантастичної екшн-комедії від відомого канадського режисера Шона Леві. Незважаючи на критику Марвел, їх новий фільм викликав фурор серед критиків та глядачів, поклавши на лопатку більшу частину конкурентів та заробивши у прокаті майже $1,5 мільярда. Серед акторського складу чимало голівудських зірок, а головні ролі виконали Райан Рейнольдс та Г'ю Джекман. Я цієї миті дуже довго чекав. За сюжетом фільму невмирущий приколіст Дедпул забив на свої супергеройські будні і став до біса нудним продавцем автомобілів. І навіть відмовився від блискучої зачіски та забабахав собі на голові якогось здохлого кота. Дійшло до того, що єдиною жінкою у його житті залишилася сліпа Ел. Він би й надалі продовжував тягнути цю нудну історію, якби на порозі його квартири не з'явилися чемні хлопці з кийками у могутніх руцях. Мене ви страпоном не здивуєте, хлопці. Та що скаже Дісней? Ця подія призвела до того, що Дедпула запроторили до організації управління тимчасовими змінами та пригрозили знищити його всесвіт. Йому не залишалося нічого іншого, як знайти найкращого супергероя для порятунку світу. Ним, звісно ж, виявляється Росомаха, і нові друзі жваво розпочинають шлях до спільної мети, наповнюючи все довкола взаєморозумінням та веселими пригодами. Багато таємниць чаїться у тінях Аракіса. Та найтемнішою з них завжди буде падіння дому Атрідів.
Дюна, частина 2 – пряме продовження фільму Дюна 2021 року. Блокбастер Дені Вільньова продовжить розповідати про події першої книги одноіменного циклу Френка Герберта. За сюжетом фільму в центрі уваги знову юний Пол Атрейдес, який, об'єднавшись з Фріменами, планує помститися ворогам, які знищили його родину. За словами режисера, картину слід сприймати не як сіквел, а як другу частину. Фільм починається саме з того моменту, де ми з вами залишили головних героїв. Немає жодного стрибка у часі. Нова картина приділить більше уваги романтичним стосункам Пола Атрейдеса та Чані у виконанні Зендеї, а також персонажу Леді Джесіки, яка постає перед нами у похмурому та суворому вигляді. На її обличчі татуювання, що символізують пророцтво Бене Гесеріт. У другій частині Дюни з'явиться багато нових персонажів, знайомих лише справжнім фанатам одноіменної книги. Наприклад, Флоренс П'ю виконує роль принцеси Ірулан, дочки падишаха імператора Шаддама IV, якого зіграє Крістофер Уокен. Всі ми пам'ятаємо, що прагнучи усунути потенційну небезпеку з боку дому Атрейдес, Шаддам вступив у таємну змову з головою дому Харконнен. Остіну Батлеру дісталася роль Федраута. За сюжетом книги йому дуже кортить очолити дім Харконнен, однак він є лише другим у черзі спадкоємців одразу після свого жорстокого та непопулярного брата Рабана. У Вільньова цей персонаж буде блідим, немов труп. Леа Сейду втілить на екрані леді Марго Фенрінг, а до своїх ролей повернуться Джордж Бролін, Стеллан Скарсгард, Хав'єр Бардем, Дейв Батіста і Шарлотта Ремплінг. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.